Мій чоловік пішов добровольцем у батальйон «Айдар» і віддав найдорожче за незалежність України своє життя. Для мене є справою офіцерської честі. Сьогодні в складі нашої Волинської 14-ї бригади, яка тримає оборону в складі сил АТО на Донбасі, захищати незалежність нашої України. Минулого року я зі своїми побратимами зустрів День Незалежності у нерівному бою під Донецьком проти терористів. Ці люди готові і надалі захищати незалежність України. Саме тому вони доєдналися до команди Батьківщини у нашому місті. Разом зробимо Луцьк процвітаючою європейською незалежною громадою. З Днем Незалежності, дорогі лучани!